Єліт Маю прибуває до першої платформи. На наразі вагонів починається з голови поїзда вихід на посадку через центральний вестибюль вокзала. Стоянка поїзда 5 хвилин. Нічний швидкий поїзд 145 Київ із Маю прибуває до першої платформи. На наразі вагоні починається голови поїзда вихід на посадку через центральний вестибюль вокзала. Стоянка поїзда 5 хвилин. Нічний швидкий поїзд 145 Київ із Маїв прибуває до першого.